Наша команда, безумовно, підтримує курс України на членство в НАТО і Євросоюзі. Але ми пропонуємо від декларацій до дій. Зміни до Конституції, запропоновані президентом Порошенком, на нашу думку, навпаки, обмежують можливості співпраці України із НАТО, із нашими стратегічними партнерами. Президент пропонує вилучити пункт 14 перехідних положень, який дає право на підставі міжнародних договорів розміщення в Україні іноземних баз, зокрема членів країн Альянсу. Після вилучення цього положення залишається дія статті 17 Конституції України, яка передбачає, що на території України не допускається розташування іноземних військових баз. Тобто за деклараціями про членство до НАТО президент Порошенко фактично обмежує можливості України співробітництва із НАТО і з нашими партнерами. Що мав би робити президент України? На кожній зустрічі із президентами США, з лідерами інших країн наголошувати на укладенні прямої військової угоди між Україною і Сполученими Штатами поза членством НАТО. Тому що перспектива в НАТО – це далека, а боронити країну треба сьогодні. 2 роки тому парламент за ініціативою Радикальної партії проголосував звернення до Конгресу Сполучених Штатів про укладення прямої військової угоди. Сполучені Штати мають такі військові угоди із 17 країнами світу, зокрема Ізраїль, Японія і цілий ряд інших країн. Президент Порошенко про це мовчить. Що мав би робити президент України? На кожній зустрічі з нашими партнерами вимагати дотримання і виконання Будапештського меморандуму. Ми – унікальна країна, яка здала третій ядерний потенціал у світі. Президент України Петро Порошенко виступає з трибуни ООН і жодного слова не згадує про Будапештський меморандум. Президент України Петро Порошенко їде до Білого Дому, до інших кабінетів і жодного слова не згадує про Будапештський меморандум. Хоча це приклад для всього світу, що невиконання зобов'язань перед Україною провокує розповсюдження ядерної зброї. Що мав би робити президент України? Зробити все для поглиблення співпраці з нашими стратегічними партнерами і наблизити наше членство у НАТО. На жаль, нинішня влада робить все, щоб ми там не були. За деклараціями, за бігбордами, мова, армія, віра, маємо справи зовсім інші, коли обмежуються можливості співпраці України із НАТО. Я зроблю те, чого не робить президент Порошенко. Я змушу наших партнерів виконувати Будапештський меморандум. Ми укладемо із Сполученими Штатами пряму військово-оборонну угоду поза членством у НАТО. І ми внесемо зміни до Конституції, які дадуть можливість розміщувати в Україні військові бази членів країн Альянсу, куди ми обов'язково вступимо. Колеги, зараз виступи від депутатів.